Дорогі жителі громади, долиняни, побратими, щиро вітаю сьогодні всіх із святом, із Днем Гідності і Свободи. Це надзвичайно важливий день, надзвичайно важливе свято і важлива подія для всіх. Це наша пам'ять і можливість нам освіжити в своїй пам'яті, відтворити ті події, в яких ми безпосередньо брали участь, якими ми жили, і які повинні і будемо пам'ятати до кінця свого життя. З нагоди відзначення Дня Гідності і Свободи ми сьогодні провели зустріч із безпосередніми учасниками, як Революції Гідності, так і учасниками бойових дій, з побратимами, які захищали незалежність України на Сході. Зустріч видалася дуже продуктивною, цікавою. Вона носила більше неформальний характер. Ми поспілкувалися, пригадали ті події, ми також обговорили і проблемні питання, питання, які турбують зараз учасників бойових дій. Ми намалювали дорожню карту, як ми далі рухаємося, як ми будемо вирішувати ці проблеми, які рішення необхідно прийняти з боку міської ради, і яким чином ми допоможемо і учасникам бойових дій, і сім'ям їхнім. Проявлено мужність, героїзм і патріотизм в захисті демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави і європейського вибору, незалежності і територіальної цілісності України. З нагоди святкування Дня Гідності і Свободи нагородити подякою міського голови учасників бойових дій. Ми могли обсудити, об'єднатися і старатися по максимуму рішити всі питання і всі підтримати, хто в тяжких з наших хлопців ситуаціях. Ми мусимо не одно підтримуватися, триматися купи. Долинське об'єднання учасників та інвалідів АТО ООС щиро вітає всіх причепних до Дня Свободи та Гідності. Хотілося б нагадати всім, якою ціною вона нам далась і скільки було пролито крові. Щоб люди не забували, хто чим пожертвував, хто з сім'ями, хто з життям. І щоб завжди пам'ятали тих людей, які полягли в цій нелегкій боротьбі. Гідні люди полягли, пішли першими і прийняли удар. Наш обов'язок – підтримувати, пам'ятати це і нести їхнє слово – свободу, волю, і ситість, і тепло. Нашу країну, нашу оселю. Так що ця праця не даремна. Є люди, які пам'ятають і будуть нести слово і робити все для того, щоб наша незалежність і Україна процвітала і гідно виглядала в зовнішньому світі. Вітаю всіх побратимів з нашим днем. Ну, не знаю, це наш день чи не наш день, але, по крайній мірі, в цей день ми згадаємо наших побратимів, які загинули, які залишилися там. І хочу побажати всім, в першу чергу, здоров'я. Це основне, що в нас ще залишилося. Побажати, щоб була якась наснага щось зробити, поміняти в цій країні, робити це. Ну, а ми свого боку вже якось будемо підтримувати і владу, будемо підтримувати і наших сім'ї, а наші сім'ї, наших людей. І будемо вирішувати, хоча в цей день треба було би згадати всіх цих хлопців, які залишили своє життя, які прийшли звітом, ну, скажімо так, не в повних силах, є каліки, є всякі такі хворі. Але ми мусимо їх підтримати, бо вони є наші хлопці. Вони не просилися, як то кажуть, самі йти туди. Хтось йшов по своїй волі, хтось йшов по інших. Але всі вони йшли до одної мети, що ми жили ліпше, жили вільніше і жили з піднятою головою. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх, які були в зоні АТО, які починали Революції Гідності. Хочу привітати всіх жителів,
з Днем Гідності, які ми зараз святкуємо. Так, це є гідність, де люди загинули. І маємо пам'ятати, що кров загиблих, вона не пройшла просто безслідно. Ми живемо, можемо говорити все, що хочемо, і поступати, і жити, трохи старатись по європейських стандартах, і можемо поїхати, куди хочемо. Так що, а жителям би, щоб не забували тих, які загинув, і ті, хто є зараз, вернувшись з війни, живуть тут у нас в районі. Зі святом доброго дня, з Днем Гідності, всіх учасників Майдану, всіх учасників АТО, бойових дій. Всім бажаю здоров'я, а хто загинув, царство їм небесне і вічна пам'ять Божа. Бажаю всім учасникам революції, всім учасникам війни міцного здоров'я, незламності духу. Бажаю, щоб наші діти і онуки пам'ятали ваш подвиг, пам'ятали ваш чин, і він увійшов в історію, в новітню історію України.